не купуйте російські товари, не слухайте російську музику, не ходіть на російські ютуб-канали, не вірте їм, фільтруйте інформацію, яку ви споживаєте. Не поширюйте інформацію по пересуванню наших військ. Не допомагайте ворогу, а допомагайте нашим захисникам. Протягом нашого ефіру сьогодні будуть висіти реквізити благодійного фонду «Повернись живим». Ці гроші підуть для наших захисників. Закликаємо вас допомогти нашій армії разом подолати ворога.